20 команд з різних міст України зібрав другий всеукраїнський турнір з художньої гімнастики «Перлинка-2010». Палац дітей та молоді представляли спортсменки віком від 5 до 10 років. Участвують всі наші палацівські дітки молодшого віку від 5 до 10 років. А взагалі турнір дуже серйозний, у нас присутні 20 команд зі всієї України, школа Дерюгіних навіть є команда, Львів, Донецьк, Одеса, Дніпропетровськ, Мелітополь, Ужгород, Луцьк, Вінниця, 20 команд. Турнір дає змогу побачити рівень гімнасток палацу. Судді кажуть, вони трохи відстають від представниць школи Дерюгіної, але іншим можуть дати фору. Щоб порівнювати з школами Олімпійського резерву, які приїхали з Дніпропетровська та Києва, то наші діти відстають. Де в чому їм, звичайно, відстають. А якщо порівнювати з командами з Луцька, з Ізмаїла, з Мелітополя, то можна сказати, що ми йдемо на рівень з ними і навіть вище. Найпалкіші вболівальники батьки завдяки участі в серйозному турнірі бачать прогрес дітей у гімнастиці. Для дитини це в першу чергу дало красу. Красу дало дисципліну. Дітки настільки самостійні, настільки їх можна доручити нашим тренерам, які їздять з ними на змагання. І дітям подобається. Дітям подобається, дуже займаються гімнастикою. І є прогрес. Володимир Миколайчук, Олександр Ковтунець. Новини Рівного.